Я сумую за школою. Такий флешмоб запустили організатори національної онлайн-конференції «Освітяни Едкамп». Його мета – підтримати вчителів під час карантину. Учні від старшокласників до малечі можуть записати звернення до улюблених вчителів та розповісти їм про своє карантинне життя. За 2 тижні освітяни зібрали близько 100 домашніх відео. Деякі з них вже побачили Оксана Нечипоренко. Привіт! Мене звати Макс. Я полюбляю мурах. Вони з'явилися у мене під час карантину. Це мої мурахи. А ще я полюбляю проводити час зі своїми батьками. Але все ж таки, я сумую за друзями та сумую за школою. Це відео 8-річний Максим записав для флешмобу «Сумую за школою». Поділитися емоціями нині він може лише дистанційно. Догляд за домашніми мурахами не складний, а от спостерігати за ними він може годинами. Зараз чекаю потомства. От там багато яєць у них. День Максима розписаний по годинах. Зранку уроки, згодом онлайн-курси, відпочинок та ігри. Щоб полегшити синові карантинне життя, мама Тетяна одразу ж створила чіткий розклад. Ми стараємося соблюдати там ті правила, які були вироблені школою во время учебного процесу. Тобто вести дневник, відмічати домашні завдання. У нас є, звісно, тут всі тетраді, учебники. В общем-то, но что удобно, что видеоуроки, которые загружаются утром, мы можем посмотреть их в любое время. Дистанційне навчання та дружба лише онлайн. Карантинне життя Максиму швидко набридло, каже мама. За 1,5 тижня він почав проситися до школи. Площадки запрещено, ех. Запрещено площадки? Гулять мало можна. Везде может подстерегать опасность. В школе друзья, учителя, можно больше общаться. Я человек общественный, поэтому для меня это не очень легко общаться. Мало общаться. Карантин став випробуванням не лише для школярів, а й для вчителів. Тож засновники національної освітньої онлайн-конференції EdCamp запровадили флешмоб, щоб педагоги почули зворотній зв'язок. Ми ініціювали проведення антикризового національного EdCamp онлайн «Школа зараз і освіті після» як події, яка має підтримати українських вчителів і вчительок, а також батьківську спільноту у питаннях дистанційної освіти. Ми маємо надати їм не тільки методичні рекомендації, але й підтримати емоційно. Саме тому ми ініціювали проведення флешмобу «Сумую за школою». Це така вдячність цим дітям, це така підтримка, це відчуття, що про тебе думають. Ганна Єфімцева – шкільний психолог і за сумісництвом викладає фінансову грамотність. Каже, нині працює онлайн і це потребує більш ретельної підготовки. Проте впевнена, дистанційне навчання не може повноцінно замінити живе спілкування. Тож дитячі відгуки для неї – важлива складова роботи. Цей зворотній зв'язок, який діти дають нам, він дуже важливий. Це такий наш внутрішній ресурс, який наповнює не тільки вчителів та вчительок, він наповнює батьків. Він нам нагадує ще раз, що ми дуже важливі, що вчительство дуже важливе для цієї країни. За 2 тижні організатори флешмобу отримали близько 100 відео від школярів. Обіцяють його оприлюднити для усіх педагогів. Я так по тебе заскучилась. Оксана Нечипоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.